Цей міст сполучає центральну частину Кропивницького з Козачим островом. Олег Король каже, влаштовує велопрогулянки на острові кожного тижня. Показує, в якому стані сходи, що ведуть на міст. Ці сходинки, на жаль, після зими в досить зруйнованому стані. З ними неможливо пересуватися, і це дуже небезпечно. Покриття мосту зроблене з дерев'яних дощок. Ми з друзями з велоклубу дуже часто катаємося цим містком на наші вечірні покатульки. І кожного разу замічаємо на цьому містку все більше і більше прогнивших досок. І такі місця наражають на небезпеку не тільки пішоходів, а й велосипедистів, а також мам з дітьми з колясками. Сходинки з цієї сторони мають ще більш жахливий стан, ніж з тої. Тут взагалі бетон обвалюється, видно вже металеві конструкції, і з кожним кроком є ризик втратити життя, просто зламати ногу, зламати шию. Просто сходинки можуть просто обвалитися. Олександр Чмут каже, що ранку бігає на Козачому острові. Ці ступеньки, ви бачите, якому вони стані, можна зламати ногу. Стан мосту та його конструкції оцінює кандидат технічних наук у галузі будівництва Олександр Сипливець. Ми бачимо тут вже очевидні ознаки руйнації. Бачите? Це опорна частина сходових клітин, і вони у незадовільному стані потребують підсилення або заміни. Бачимо стан покриття мосту, яке зробили з дерева. Воно в аварійному стані. За динамічного навантаження, наприклад, стрибка, ця дошка може не витримати і провалитися. Сходинкам на міст потрібен терміновий ремонт, або можна їх замінити. Бачите, ця сходинка зруйнувалася. Каже, міст потребує капітального ремонту. Цей міст не перебуває ні на чиєму балансі, пояснює Олександр Вергун. Стан того мосту, стан східців, який веде до Козачого острову, вони дійсно потребують ремонту. І потрібно східці ті відновити, і ті провали, які там утворилися, також ліквідувати. Тому комунальне підприємство «Благоустрій» туди направляє бригаду ремонтних працівників, і вони будуть відновлювати ті східці, підливати бетоном, можливо, десь щось підварити потрібно, пофарбувати. Це кошти будуть загального фонду підприємства на утримання нашого міста. Додає, міст відремонтують, бо він знаходиться на території міста. Скільки коштуватиме ремонт, поки не знає. Розпочнуть лагодити цієї п'ятниці. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.